9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Втрати на сході країни. Один український військовослужбовець загинув минулої доби і ще один зазнав поранень. За даними штабу операції об'єднаних сил, протягом доби ворог 13 разів відкривав вогонь по позиціях армійців. Із заборонених мінометів 120-го калібру найманці били на Луганщині. На інших ділянках вели вогонь із гранатометів, бронетехніки та стрілецької зброї. Сьогодні окупанти обстріляли Гнутове. Минулося без втрат. Вогнем у відповідь українські бійці знищили одного бойовика, 4 поранили. Російські найманці атакують українських армійців переважно на Донецькому напрямку. Репортажі з прифронтового Зайцевого від Руслана Смещука. Передові позиції під тимчасово окупованою Горлівкою контрольована українськими військовими частина селища Зайцеве. На його околицях майже не залишилося цілих будинків. Позиції української армії тут оточені укріпленнями бойовиків одразу з декількох боків. Вони починаються ось на тому териконі і далі, отак обгортаючи, йдуть сплошним фронтом. Тож чекати на обстріл тут можна одразу з декількох напрямків. На провокації російських найманців зі стрілецькою зброєю українські солдати вже майже не зважають. Значно небезпечніше за них реактивні гранати та міни. А ось ними вже кілька днів ворог не атакує, розповідає Олексій. Ведуться огнєві обстріли з міномета. Починають і вечором, і днем, і ночью. Ну, то есть буває таке, що зараз, по крайней мере, по 2 дні вже затишье буває таке, що не стріляють. І дуже страшно, тому що треба прислушуватися в кожному шороху. Олексій перші місяці на війні. Сам хлопець із Северодонецька у Зайцеве потрапив на початку лютого. Каже, спершу було дуже неспокійно та лячно. Але тиждень за тижнем на передовій і він призвичаєвся. Звикаєш потихеньку. Першу неділю було страшно. Коли перша міна розірвалася, було дуже страшно. Ховався від осколків, від того, щоб не... Ніде не лазив такого, щоб не попасться де-небудь на розтяжки. Поки на цій ділянці фронту відносна тиша, хлопці посилюють укріплення. Проводимо окопні роботи, строїмо бліндажі, укріпляємо позиції. Цю ніч було тихо, навіть занадто тихо. Коли привикаєш до постійних обстрілів, а тоді така внезапна тишина, то дуже так насторожується. Така ситуація може бути пов'язана із ротацією бойовиків чи їхньою підготовкою власних позицій. У них і чи була, може, ротація, або, може, щось рили вони там. Ну, горкотіло дуже сильно. Тож наші вояки в очікуванні. Тим більше, нещодавно вони знищили опорник окупантів та склад із боєкомплектом. Руслан Смещук, Вадим Ревун та Іван Шеремет. Новини телеканал «Інтер». Арсенал військового авіаційного озброєння знайшли співробітники контррозвідки СБУ на Київщині, в Макарівському районі. Оперативники вилучили пристрої для стрільби некерованими авіаракетами. Їх використовують на гелікоптерах-винищувачах. Встановлено, що зловмисники планували вивезти військовий товар України-Африки для використання у збройних конфліктах. Власникам нерозмитнених автівок продовжили термін пільгової реєстрації. Він спливав 24 травня, але тепер Верховна Рада встановила нову дату – 24 серпня. Саме тоді і набуде чинності закон про запровадження штрафів за кермування нерозмитненими автомобілями. У парламентському комітеті з питань податкової політики сподіваються, що це дасть змогу оформити та легалізувати ще певну кількість авто. Міжнародну злочинну кібермережу викрила коаліція з 6 країн, серед них і Україна. Про завершення спільної операції заявили представники Європолу під час брифінгу в Гаазі. Крім українських кіберфахівців, участь у ній брали спеціалісти зі США, Німеччини, Грузії, Молдови та Болгарії. Злочинці використовували спеціальну програму, щоб перехоплювати паролі банківських систем і красти гроші. Зламали понад 40 тисяч комп'ютерів. Свої послуги хакери пропонували на російських інтернет-форумах. 10 винувачених із 5 країн використовували шкідливе програмне забезпечення для викрадення мільйонів доларів з рахунків приватних підприємств і фінансових установ у Північній Америці та по всій Європі. Ми з'ясували, що це було високоорганізоване злочинне угруповання. Кожен його член мав свої обов'язки і відповідав за певний аспект роботи.
Не лише врятували, а й реанімували. Четверо підлітків з містечка Дніпрорудне на Запоріжжі здійснили справжній подвиг. Хто тепер завдячує їм життям, розкажуть наші кореспонденти. Справжня драма розігралась напередодні ввечері на околиці шахтарського містечка Дніпрорудне. Щойно компанія підлітків прийшла відпочити на ставок, як почули дитячий галас на іншому березі. Вони почали кричати «помогите», і там із води руки. Ну і Кирило прийняв перший, і там уже всі вийшли. Поки хлопці допливали до іншого берега, дитина, що борсалася у воді, вже наковталася води. Кирило доплив першим і зміг витягнути потопельника. Я розтерявся, потім приплив Вадим і зробив йому непрямий масаж серця. Майже 3 хвилини, кажуть підлітки, вони намагались реанімувати 9-річного хлопчика. Смотрю на пульс, серце зупинилось. Я починаю робити непрямий масаж серця. І потихоньку серце починає заводитися. І він починає дихати, ми його перевернули на живот, щоб вода вся з нього виходила. Поки одні рятували, інші викликали швидку. Ми поняли, що скоро не під'їде, от прямо сюди, от не заїде, у нас тут немає заїзду. Ми понесли його гаражам туди, хотіли к охраннику винести. Несли його на руках, держали, розмовляли з ним, щоб він не заснув просто-напросто. Думали, він умре. Підтримували з ним бесіду. Та коли приїхала швидка, залишилось тільки подякувати хлопцям. Молодець. Так держати. Спасибо. Вітаєте нас. Роботи. Ну, молодці. Лікарі кажуть, якби не дії підлітки, вони Микиту б не врятували. З учетом окружающей температури среди і время доїзду 6 минут, це вже була б біологічна смерть. Якщо до 5 минут вважається клінічна смерть, то коли ще без последствий можна реанімувати чоловіка. Та все ж таки медики залишили Микиту в лікарні. А вже на ранок хлопець був вдома. Виявляється, його зіштовхнули в ставок однолітки. Такі дитячі пустощі ледве не коштували Микиті життя. Проте і сам він дістав на горіхи, кажуть батьки, за те, що пішли до ставка. Я чувствую, что все-таки где-то есть и наша вина, потому что мы где-то упустили момент, когда вот позволили им немножечко непослушания такого быть самостоятельными. Після цього випадку компанія юних рятувальників прославилась на все Дніпрорудне. Хлопці вважають справжніми героями, а в навчальних закладах їх обіцяють відзначити. Андрій Кравець, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал Інтер, Запорізька область. Пробіжи та прибери. Рух плогінг виник у Швеції і швидко поширився світом. Долучилися до нього і в Україні. Полювати на сміття побігли молоді люди в Ужгороді. Корисний і для довкілля, і для здоров'я захід провели у парку біля найбільшого у місті озера. Чи багато непотребу зібрали? Дивіться далі. Діли рукавички, пакет зуби побігли. Фізична форма плюс чисте довкілля – така мета плогінгу. Започаткували його рік тому у Швеції. Ідею підхопили в Ужгороді, акція стартувала на озері Кирпічка. Повний мішок сміття Катерина назбирала, пробігши лише одне коло. Перше коло сміття. Я назбирала близько 5-6 кілограм сміття. Це люди залишили після пікніка. Так бігати намного корисніше, тому що спалюється більше калорій. Ладно, я побігла далі. Поки Катя знову готується до старту, Михайло розчищає сміття у чагарниках. Тут цілий склад скляних пляшок. Це не єдине місце-звалище для пляшок. Тут є кілька таких. Одне з них я майже вичистив, але не вдалося, бо дуже-дуже багато було. Владислав рибалить на озері чи не щодня. Каже, молодих людей бачить тут не вперше і акцію підтримує. Адже нині у парку можна відпочивати не серед сміття. Сьогодні прибирали, бачив ребята, ще десь з недельку або півтори так назад теж вони вбирали, молодці. Копались старательно. Зараз стало чище, я заметив, люди стали після себе вбирати. Студенти розповідають, обрали для прибирання цей парк, бо жителі тут влаштовують пікніки. Суботники організовують часто. Цього разу охочих взяти участь було мало. Та на цьому, запевняють, не зупиняться. Не збираємося припиняти акцію ні в якому разі, тільки продовжувати, тільки вперед. Понад годину бігу із сміттям, і у парку стало чисто та затишно. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал Інтер, Закарпатська область.
250 кілометрів здолав кіт Мурчик, щоб повернутися додому. Тварину відвезли до Луцька, втім міняти місце проживання Мурчик не погодився. За півтора місяця він самотужки дістався Львівщини. Про незвичну мандрівку у пухнастого відчайдуха розповість Христина Гашенко. Кіт Мурчик ось у цьому Лаврівському монастирі живе 7 років. Хоч на господарстві він не єдиний із чотирилапих, утім завдяки своєму характеру найулюбленіший серед монахів. Кіт лагідний та товариський, розповідають місцеві ченці. Саме тому у Луцьк його вирішив забрати один із братів Лаврівського монастиря. Туди монаха перевели служити, однак через 3 дні кіт залишив господаря. Я знав, що він десь зник, але я думав, що де він подівся. Я шукав його тут. Кругом подумав, що він десь просто пішов до інших людей. Додому Мурчик повернувся через 1,5 місяці. Худого та знесиленого кота на сходах зустрів чернець Орест. У нього було одне око червоне, тобто було запалені кон'юнктивіт. Захотів його накормити, дав йому рибку. Так він її схопив і втік. Нею боявся, щоб хтось інший не відібрав. Жителів Лаврова подорож Мурчика вразила. Бачите, кілька кілометрів знав, куди йти. Бачите, як воно є. Та яке чудо, то скільки кіт мудрий. Яке чудо могло бути. Кіт так ще вертає. Котячі мандрівки – рідкість, кажуть ветеринари. Пояснити, як саме чотирилапі долають сотні кілометрів небезпечної дороги додому науковці не можуть. Припускають, зорієнтуватися у невідомому просторі котам допомагає магнітне поле землі. Це псевдонаучний факт. Немножко іронія, тому що не доказано, як вони можуть рухатися. Ченці після таких мандрів перевозити Мурчика деінде не будуть. Він залишиться господарювати у Лаврівському монастирі. Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львівська область. Він просто голодний. Сполучені Штати запровадили нові санкції проти Росії за законом Магнітського. До розширеного списку потрапили чеченський спецзагін швидкого реагування «Терек» і 5 росіян. Відтепер будь-яка їхня власність у межах юрисдикції США заблокована. Наразі під санкціями перебувають 55 осіб. Нагадаю, наприкінці 2012 року Сполучені Штати ухвалили закон Магнітського про обмеження щодо росіян, які порушують права людини. В аеропорту Дубая розбився літак. Наслідок аварії загинули всі пасажири – 3 британців і південноафриканець. Літак був зареєстрований у Великій Британії та перевіряв наземні навігаційні системи литовища. Розпочато розслідування. Попередньо причиною авіакатастрофи називають технічну несправність. До 10 зросла кількість загиблих внаслідок обвалу будівлі в Шанхаї. 25 людей витягли з-під руїн живими. Нині вони в лікарні. Трагедія сталася на старій фабриці, яку саме готували до знесення. За інформацією ЗМІ, на робітників упав дах. Про причини трагедії не повідомляють. Місце події оточила поліція, там досі працюють рятувальники. Ангела Меркель не працюватиме в керівництві ЄС, коли залишить посаду канцлера. Про це очільниця німецького уряду заявила на прес-конференції в Берліні. За словами Меркель, вона не претендуватиме на будь-яку політичну посаду ані в Німеччині, ані в Європі. Схожа заява пролунала з її вуст ще торік у жовтні. Проте у ній засумнівалися після слів канцлерки про відповідальність за майбутнє Європи. Борис Джонсон побореться за посаду прем'єр-міністра Великої Британії. Колишній міністр закордонних справ країни підтвердив наміри очолити уряд після відставки Терези Мей. Її дату чинна прем'єрка має погодити на початку червня. Нагадаю, що Борис Джонсон виступає проти лінії Мей у перемовинах із Євросоюзом щодо Брекзит та є прихильником жорсткого виходу країни з ЄС на умовах Лондона. У віці 102 років помер творець скляної піраміди Лувру Бей Юньмін. Він крім цього, архітектор є автором проєктів будівлі залу слави рок-н-ролу в Клівленді, Національної галереї мистецтва в Вашингтоні та багатьох інших споруд. Бей Юньмін – уродженець китайського Гуанчжоу. З 18 років він жив у США, а в 66 став лауреатом Пріцкерівської премії, аналога Нобелівської премії в архітектурі. Лікування без побічних ефектів і до того ж цілком безкоштовне. Щоб знімати стрес, американці дедалі частіше вдаються до лісотерапії. Як правильно це робити і чим така практика корисна, розповість Анна Філь. Та
Таким криком койота Клер скликає своїх учнів, які поодинці блукають між деревами, спілкуються з природою. Потім уся група, 16 людей, збираються в коло і медитують. Ми тут, тому що часто віддаляємося від природи, а насправді ми завжди залишаємося її частиною. До лісу на околиці Вашингтона приходять кожен зі своїми проблемами. У моєму житті не вистачає кольору, я весь час сиджу вдома, мало куди виходжу. Для мене цей день вже подія. Тут під зеленим шатром діляться найсукровеннішим і вчаться помічати те, що відбувається довкола. Якось ми сиділи на нашому місці, і мені на вухо ніби хтось прошепотів: «Чому ти боїшся зупинитися? Просто спинись!» І тоді я зрозуміла, що кидаюся від однієї справи до іншої, і так без перестанку. У мене сльози навернулися на очі. Щось є в цьому лісі, я просто намагаюся відкритися йому. Основне під час сеансів лісотерапії – зосереджуватись не на своїх проблемах, а на звуках, запахах, природі довкола. Доктор Пол Джарріс досліджував цю практику і з'ясував, що саме лише споглядання дерев знімає стрес. Під час таких прогулянок кров починає краще надходити у мозок і циркулювати, а ще люди розслабляються і не так зосереджуються на своїх негараздах. Такий ефект залишається і поза лісом. Лісотерапія – японський винахід. У країні вранішнього сонця цей метод з'явився у 80-х роках. А нині він стає все популярнішим у США. Лікарі частіше прописують пацієнтам прогулянки на природі. Попри те, що наука ще не все знає про складну систему лісу, доведено, така терапія покращує імунітет. А також збільшує у крові кількість клітин, здатних боротися з раком. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Змагання підводних роботів влаштували в китайському місті Тяньцзінь. Участь в ньому взяли університетські команди із усієї країни, також із США, Японії та Австралії. Студенти майстрували машини власноруч, протестували свої винаходи на швидкість, випробували підводні камери на якість, а заразом і спроможність роботів виконувати різні завдання. Також визначали найкращих серед механічних підводників, щоб за необхідності використати їх у рятувальних операціях. По-перше, ці чотири коробки відповідають за те, щоб робот тримався на плаву, а чотири двигуни рухають його згори донизу і навпаки. Ми хочемо вдосконалити програму і додати можливість нахилу і повороту. Виробництво підводних апаратів ніколи не було самодостатнім, воно дуже дороге. А такі змагання дають надію, що від цих винаходів вже незабаром буде практична користь. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску о півдні. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі.